і на сході нашої держави, напевно, сьогодні це найскладніший напрямок, і який захищає не тільки схід нашої держави, а захищає всю нашу державу. Українському Донбасі наступного разу, вірю, що зустрінемося на нашому українському, в нашому українському Донецьку, в Луганську, впевнений, що і в Криму. Вам бажаю здоров'я і ще раз слава Україні. Дозвольте привітати вас з вашим великим святом, з Днем Збройних Сил України. Пан майор сказав, 31-ша річниця. Я бажаю вам і всій нашій державі багато таких річниць, сотні разів. Бажаю вам міцного здоров'я.